а вам, любі учасники, успіху. І пам'ятаємо, участь – це вже велика перемога. Анастасія Смакоуз наразі єдина в навчальному закладі, хто пише та озвучує інформацію на шкільному радіо. Дівчина розповідає, навчається у 8 класі, хоче вивчати журналістику. Інформацію ми шукаємо з власних джерел, складаємо самі. Поки я єдина радіоведуча в нашій школі, але ми на цьому не хочемо затримуватися і хочемо розвивати саме цей потік у школі. Данило Мішанець навчається у 8 класі. Каже, його клас розташований на 4 поверсі. Раніше, щоб дізнатися новини школи, ходив на перший поверх до дошки оголошень. Це краще, думаю, ніж йти на перший поверх і чекати, просто сісти і послухати радіо. Вероніка Гіжовська каже, навчається у 7 класі. За проєкт «Шкільне радіо» не голосувала. Радіо не було. Ніби нічого не помінялося через те, що з радіо зараз, в принципі, нічого не чути. Директорка школи Людмила Ільчук розповіла, для чого реалізували цей проєкт. Шкільний радіовуз є прекрасною нагодою зреалізувати свої можливості. Кожна дитина має можливість піти, попробувати, зробити оголошення. Адміністрація має можливість донести на перерві дітям всю необхідну інформацію. Тому цей шкільний радіовуз – це дуже як хороша ідея, так і дуже хороше втілення. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.